Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Сьогодні пропоную поговорити про парні годинники. В асортименті багатьох брендів є моделі, які відрізняються лише позиціонуванням для неї та для нього. Зазвичай жіночі версії мають менші габарити та можуть додатково декоруватися камінцями. Тож пропоную сьогодні розглянути добірку цікавих парних годинників у різних цінових сегментах. Давайте одразу почнемо з механічних варіантів. У серії Seiko Presage Cocktail Time бренд пропонує великий вибір стильних механічних годинників як для дівчат, так і для хлопців. Для цієї добірки я обрав яскраву пару у золотистому виконанні. Чоловіча модель натхнена коктейлем Birch Julep. Це добре читається в золотистому циферблаті з вираженим вертикальним градієнтом. Менша жіноча версія черпає натхнення з традиційного різдвяного напою Eggnog на основі молока, яєць, цукру та спецій, інколи з додаванням рому, віскі або бренді. Саме його теплий відтінок відображений на золотистому циферблаті. Обидва циферблати мають схожу текстуру та доповнені накладеними золотистими індексами. У жіночої версії Eggnog індекси на позиціях 12, 3, 6 та 9 годин інкрустовані діамантами. Стрілки в обох моделях також золотисті, а секундна стрілка виконана у формі палички для розмішування коктейлю – фірмовий елемент в серії Cocktail Time. В обох годинниках присутня індикація дати в положенні 3 години. За роботу відповідають японські механічні калібри з автоматичним заводом. У чоловічій моделі встановлений Seiko 4R35, у жіночій Seiko 2R05. Механізми мають схожі характеристики, а запас ходу становить близько 40 годин. Циферблат захищає куполоподібне скло Harlex. Корпуси виготовлені з нержавіючої сталі з золотистим PVD покриттям. Габарити моделей такі. Жіноча версія має діаметр 33 мм, товщину 10,9 мм та відстань від вушка до вушка 37 мм. Чоловіча версія діаметр 40,5 мм, товщина 11,8 мм, відстань від вушка до вушка 47,5 мм. Обидві моделі комплектуються п'ятирядним сталевим браслетом з PVD покриттям та застібкою типу метелик з кнопками. Задня кришка у чоловічій версії прозора та загвинчувана, крізь неї видно механізм, тоді як жіноча модель має глуху задню кришку. Продовжуємо добірку механічними годинниками. Цього разу швейцарська класика Tissot Le Local. Це одна з базових і водночас найпізнаніших серій бренду, названа на честь невеликого містечка Le Local у Швейцарії, де з середини 19 століття і донині виготовляють годинники Tissot. Обидві моделі отримали зелений циферблат. Центральна частина прикрашена гілюшуванням Classe de Paris, або ж так званими парижськими цвяхами. У чоловічій версії використані сріблясті римські цифри, розміщені на гладкій частині циферблата, а праворуч біля позначки 3 години знаходиться вікно дати. Жіноча модель замість класичних індексів оздоблена 12 діамантами загальною вагою 0,05 карата. Всередині жіночої моделі встановлено механічний калібр Powermatic 48111 з автоматичним та ручним заводом. Механізм працює на пружині Nivachron, яка має покращені антимагнітні властивості та забезпечує 48 годин запасу ходу. Чоловіча версія отримала калібр Powermatic 80111, 23 камені, частота 21600 напівколивань на годину та запас ходу до 80 годин. Циферблати обох моделей захищені сафіровим склом стійким до подряпин. Корпуси виготовлені з нержавіючої сталі 316L. Діаметр чоловічого годинника становить 39,3 мм, товщина 9,75 мм. Жіноча модель компактніша – 29 мм у діаметрі та 8,95 мм завтовшки. Годинники комплектуються браслетами з нержавіючої сталі. Жіночий браслет шириною 14 мм складається з 5 рядів полірованих ланок, чоловічий – 19 мм із 7 рядів. Обидва оснащені зручною застібкою типу метелик та системою швидкої заміни. Якщо про попередні моделі можна було однозначно сказати, де чоловічий годинник, а де жіночий, то з наступним учасником добірки все не так очевидно. Citizen Tsuyosa – це саме той випадок, коли межа між для нього та для неї практично стирається. Представивши минулого року версію у корпусі 37 мм, а нагадаю, що раніше Tsuyosa існувала виключно у 40-мм корпусі, бренд суттєво розширив асортимент як для дівчат, так і для хлопців. Наприклад, особисто для мене версія на 37 мм подобається більше за 40 мм. Водночас і дівчата нерідко обирають саме такий годинник. Тут усе питання смаку. За структурою циферблата обидві версії ідентичні. Щоправда, 40-мм моделі наразі мають значно більше кольорових варіацій, просто тому що вони довше представлені на ринку.
Тож очікуємо поступового розширення палітри і для 37 мм. Справа розташована апертура з лупою на сапфіровому склі. Накладені індекси та стрілки доповнені люмінесцентним покриттям для кращої читабельності у темряві. За роботою обох версій відповідає механічний калібр Miyota 8210 з автоматичним та ручним заводом. Запас ходу складає 42 години. Корпуси виготовлені із нержавіючої сталі 316L. Окрім різниці у діаметрі, 37-мм версія має трохи більшу товщину – приблизно на 0,3 мм. Годинники комплектуються інтегрованими сталевими браслетами із застібкою на кнопку. Задні кришки загвинчуються, і крізь них можна спостерігати роботу механізму. Завершуючи добірку механічних моделей, пропоную знову повернутися до Seiko, а саме до лінійки Seiko 5 Sports. Нагадаю, що окрім добре відомих дайверських моделей SKX Series з односпрямованим безелем, у серії є ще варіанти без безеля, більш універсальні та повсякденні. Саме такі дві моделі зараз перед вами. За винятком кольору та розміру корпусу, обидва годинники мають практично однакові характеристики. На циферблаті розміщені накладені індекси та стрілки з яскравим люмінесцентним покриттям Seiko LumiBright, що забезпечує чудову читабельність у темряві. Справа традиційно розташована індикація дати та дня тижня. За роботу чоловічої версії відповідає механічний калібр 4R36, тоді як жіноча модель працює на калібрі 2R06. Механізми схожі за характеристиками та забезпечують запас ходу близько 40 годин. Циферблат захищений фірмовим склом Hardlex. Корпуси виготовлені з нержавіючої сталі, причому жіноча модель додатково має часткове PVD покриття. Габарити чоловічої версії – діаметр 40 мм, товщина 11,5 мм. Жіноча модель компактніша – діаметр 28 мм, товщина 11,2 мм. Обидва годинники комплектуються браслетами з нержавіючої сталі. Чоловіча версія оснащена прозорою загвинчуваною задньою кришкою, крізь яку можна побачити роботу механізму. Жіночий варіант отримав глуху задню кришку. Ну і давайте переходити до кварцевих годинників. Найбільш бюджетні рішення, як завжди, пропонує Casio. Серед великого різноманіття класичних моделей особливою популярністю користується серія 1302 з характерним рифленим рантом. Лінійка має багато кольорових варіацій. Для прикладу, жіноча модель з світлим перламутровим циферблатом та чоловіча з класичним білим. На циферблатах розміщені сріблясті накладені індекси, а також апертура справа. За роботу відповідає точний кварцевий механізм, що працює від батарейки з ресурсом до 3 років. Циферблат захищений мінеральним склом. Металевий корпус доповнює головна візуальна особливість серії – рифлений рант, який додає годинникам впізнаного характеру. Габарити жіночої версії складають 34,5 на 32 на 8,7 мм, чоловічої 44,2 на 38,5 на 9,2 мм. Обидві моделі комплектуються сталевим браслетом. Якщо заговорили про Casio, обов'язково треба зупинитися на G-Shock. Практично всі популярні серії доступні в декількох розмірах, і 2600 серія не виключення. Наприклад, ось такі моделі у бежевому кольорі. Циферблат цікавіший у більшої версії. Він блакитний напівпрозорий, що додає годиннику сучасного вигляду. За функціоналом обидві моделі абсолютно однакові. Світовий час, секундомір, таймер, будильники, автоматичний календар, LED-підсвітка. Корпус виконаний за технологією Carbon Core Guard із накладкою з біополімеру. Габарити більшої моделі 48,5 на 45,4 на 11,8 мм. Менший 46,2 на 42,9 на 11,2 мм. Тим не менш, як і у випадку Citizen, обидва ці варіанти можуть бути для чоловіків і для дівчат. Давайте розглянемо і дайверські варіанти. Наприклад, Certina пропонує дуже вдалі кварцеві годинники з дайверським дизайном в межах колекції DS Action. Зупинимося на моделях із синіми циферблатами. У більшої версії класичний синій циферблат, тоді як у меншої він перламутровий, що виглядає значно делікатніше. Накладені індекси та стрілки оснащені люмінесцентним покриттям Super Luminova, а індикація дати розміщена знизу, на позначці 6 годин. За роботу відповідають точні кварцеві калібри F05412 у жіночій версії та F06412 у чоловічій. Обидва механізми мають схожі характеристики і оснащені технологією Preci Drive, що забезпечує точність плюс-мінус 10 секунд на рік. Годинники обладнані односпрямованим безелем із синьою алюмінієвою вставкою. Циферблат прикритий сапфіровим склом, стійким до подряпин з антивідблисковим покриттям. Корпус виконаний з нержавіючої сталі 316L з частковим PVD покриттям на безелі та ключику.
Ключ і задня кришка загничуються, що забезпечує водозахист на рівні 30 бар. Діаметр жіночої моделі складає 34,5 мм, чоловічої 40 мм. Поставляються годинники на біколорному сталевому браслеті із застібкою з кнопками та з додатковим запобіжником. Також Certina пропонує і класичні парні моделі, зокрема в межах колекції DSK Mano. Обидва годинники отримали сріблястий циферблат із золотистими накладеними індексами та арабськими цифрами. Справа розміщена апертура. За точність ходу відповідають кварцеві калібри з технологією Preci Drive, яка забезпечує похибку не більше плюс-мінус 10 секунд на рік. Циферблат прикритий сапфіровим склом, стійким до появи подряпин з антивідблисковим покриттям. Корпус виконаний із нержавіючої сталі 316L з частковим PVD-покриттям на ранті та ключику. Діаметр жіночої моделі становить 28 мм, чоловічої 39 мм. Поставляються годинники на біколорних сталевих браслетах із 5 рядів ланок, оснащених зручною застібкою типу Metallic з кнопками. Більш повсякденні парні годинники знаходимо у колекції Tissot PR100. Ще зовсім нещодавно ця лінійка асоціювалася зі спортивними та доволі масивними моделями. Однак, після оновлення бренд зробив акцент на більш класичному і універсальному дизайні. Жіноча модель отримала перламутровий циферблат, тоді як чоловіча версія оснащена сірим циферблатом із вертикальною текстурою. Стрілки та накладені годинні індекси виконані у золотистому кольорі і доповнені люмінесцентним покриттям для зчитування часу у темряві. За роботу відповідає точний кварцевий механізм швейцарського виробництва. Циферблат прикритий сапфіровим склом, стійким до появи подряпин. Корпус виготовлений з нержавіючої сталі. При цьому жіноча модель має золотисте PVD-покриття на ранті, що додає елегантності. Діаметр жіночого годинника становить 34 мм, чоловічого 40 мм. Комплектуються моделі шкіряними ремінцями зі стандартною застібкою баклею та системою швидкої заміни, що дозволяє легко змінювати стиль без інструментів. Якщо про Сіти Zancuyosa ми говорили, що менші версії підходять як чоловікам, так і жінкам, то з Tissot PRX ситуація схожа. Навіть попри ще менший корпус 35 мм, цей годинник цілком комфортно виглядає на багатьох чоловічих зап'ястях. Але Tissot пішли ще далі і представили версію з корпусом 25 мм. Такий розмір уже впевнено можна назвати суто жіночим. У порівнянні з базовою 40-мм PRX ця модель виглядає справді компактною та витонченою. У нашому випадку версія з перламутровим циферблатом. До речі, на відміну моделей у корпусах 40 та 35 мм, тут відсутні віконце дати, що робить дизайн ще більш чистим та мінімалістичним. За роботу відповідає точний кварцевий механізм швейцарського виробництва. Циферблат прикритий сапфіровим склом, стійким до появи подряпин. Корпус виготовлений з гіпоалергенної нержавіючої сталі 316L і одразу переходить в інтегрований сталевий браслет. Застібка типу Metallic з кнопками, зручна та надійна. Отже, ми пройшлися по різним варіантам парних годинників. Від механіки до кварцу, від класики і до спортивних моделей. Вийшов такий собі топ-10. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які моделі сподобалися вам найбільше. Дуже вам дякую за перегляд, не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. До нових зустрічей!